Тож мариці популяризують творчість талановитих дітей та зберігають пам'ять про видатних митців. З нагоди 126-ї річниці від дня народження відомого жмиринчанина, польського поета, прозаїка та перекладача Яна Бжехви у публічній бібліотеці організували казкові іменини пана Клякси, презентацію нової книги дитячих казок та відкрили новий мурал на стіні поруч із пам'ятним знаком. Це вже друга книга дитячих казок та ілюстрацій до них, які пишуть юні таланти рідної Жмеринки. Моя казка про хлопчика, який багато сидів в телефоні і його викрали гіперпірати. Якщо чесно, вона про мене. Я думаю, що ті, хто її прочитає, щось переосмислять. Друзі, читайте книжки. Я учениця Академії пана Клякс. Знайшла друзів, навчилася казки писати, малювати гарно. Моя казочка була про лісових звірят, в яких вкрали ялинку та новорічні іграшки, і вони вирушили їх шукати. Я малювала ілюстрацію до казки «Чарівний апельсин». Моя ілюстрація. Від цієї казки в мене був найбільший політ фантазії. Це твоя перша співпраця з паном Кляксою? Це була перша, але в мене є ще друга. У цьому 24-му році я також малювала. Друзі, не соромтесь, приймайте участь також, і нехай ваша творчість побачить увесь світ. Цього дня у стінах бібліотеки присутнім розповіли про життя та творчий шлях відомого казкаря, творчість якого надихнула управління культури та туризму Жмеринської міської ради на створення цілої мистецької академії. Втім, іменинник сьогодні не лише видатний казкар, а й найвідоміший його персонаж – пан Клякса. Саме він у власні іменини зустрівся із творчою молоддю Жмеринки, аби особисто привітати юні таланти і вручити кожному з них примірник книги казок. В минулому році ми відкрили академію, яка працює в нашому місті, і сьогодні ми змогли видати ще одну книгу. Книгу казок наших неперевершених дітей. Це і ті, хто писав казки, і ті, хто їх малював. Це автори казок двох років. За 2021 і за 2022 роки. А малюнки, конкурс малюнків відбувся у 2023 році. В цьому році ми ще маємо видати книжку казок, які були написані в 2023 році, а малюнки були намальовані в 2024 році. І вже ця книжка вже готова до видання. Я нагадую, що це перша, єдина в світі справжня академія. Не віртуальна, а справжня. І ми запрошуємо всіх учасників брати участь у наших конкурсах. Конкурси казок, конкурси малювання і в театральному конкурсі. Академія відкриває свої двері! У Жмеринці проводять конкурси казок, малюнків, мікромініатюр і театрального мистецтва. У такий спосіб розвивають дитячу творчість і популяризують творчість відомих земляків Яна Бжехви, Анатолія Базилевича, Михайла Маслюка. Сьогоднішній захід відбувся в рамках проєкту «Академія пана Клякси», який наша бібліотека реалізовує спільно з управлінням культури і туризму Жмеринської міської ради. За їхню підтримку і за підтримку міської ради ми щиро дякуємо, адже ця подія для нас дуже важлива – видавництво книги. Книги не простої, а з дитячими казками, з дитячими фантазіями. Тому що діти – це наше майбутнє, і їх потрібно розвивати, допомагати їм у розвитку їхньої творчості, у здобутті от тих вершин, до яких вони прагнуть йти. І це дуже чудово, тому що саме через фантазію їхню, через уяву, ми можемо поринути у справжню казку, ту казку, якій кожен з нас, дорослий, хоче бачити у своєму житті і вірити. Отримавши подарунок від пана Клякси, діти навипередки поспішали вітати його. Дарували повітряні кульки, малюнки, сувеніри, виготовлені власноруч, і авторські вірші побажання. Сам іменинник натомість пригощав своїх гостей оригінальним іменинним тортом. Сьогодні відбулося свято з подарунками, феєрічне свято з врученням подарунків і пану Кляксі, і від пана Клякси. Безумовно, подарунки, які я отримав сьогодні, заслуговують на окрему виставку. Окрема виставка, яка відбудеться пізніше. І це також творіння наших дітей. І ще одним подарунком для усіх стало відкриття казкового муралу на стіні бібліотеки, присвяченого нашому земляку. Щиру подяку та пам'ятні подарунки творцям мистецького витвору Тетяні Хьорн, Алі Одеській, Софії Ткач, Дар'ї Сорокопут та Вікторії Думанській особисто вручив пан Клякса.
після чого усі із задоволенням вирушили на вулицю, аби зробити фото на згадку. Організатори свята запевняють, це не остання книга казок з творами та ілюстраціями юних жмеринчан. Наступна книга вже готова до друку, тож з нетерпінням очікуємо на презентацію вже цього року. Книгу «Тебе вітає казка» жмеринчани та гості міста можуть прочитати у публічній бібліотеці по вулиці Яна Бжехви, 11.